Я стою в черзі і нікого не чіпаю. Взагалі, тут підходить така собі і каже: дівчина, а ви тут не стояли? Можливо, Як це чоловіки стояли? не завжди розуміють жінок. А ми у Фокстрот знаємо, що потрібно коханим. Для бездоганного вигляду пральна машина Samsung з технологією Volt Control усього за 2699 гривень. А також обирайте подарунок на 200 гривень з кожної 1000 гривень покупки. Фокстрот.